катери, оптика, оснащення. Рибоохоронний патруль на Київщині вже готується до нересту риби і відповідного збільшення кількості браконьєрів. У першу весняну інспекцію з патрулем виїхав і наш кореспондент Тарас Корнійук. На базі рибоохоронного патруля поблизу Київського ГЕС суттєве поповнення. Поряд із човнами ще радянського виробництва інспектори дбайливо знімають плівку з новеньких катерів. У Держагентстві рибного господарства реформу рибнагляду розпочали саме з Київщини. Після прозорого конкурсу на воду торік вийшли півсотні нових інспекторів. Однак гострим залишалося питання переоснащення охоронного патруля. Адже востаннє техніку купували ще 2011-го. Тож за 15 мільйонів гривень з державного бюджету придбали 24 човни та 13 автомобілів. Усе через систему «Прозоро», що дозволило зекономити понад мільйон гривень. За ці гроші патрульні купили необхідні ехолоти, оптику та радіостанції. Портативна радіостанція, вона, по першу чергу, вона не тонеть. Також має кнопку сигналу SOS. У разі виникнення потреби допомоги рибоохоронному патрульному, він має змогу терміново натиснути кнопку, вона передає координати. За час роботи Київського рибоохоронного патруля з червня 2016-го зафіксовано порушень на суму збитків понад мільйон гривень. Промисловий вилов вдалося вивести з тіні на 40%, адже контроль за підприємцями змусив їх вносити у журнал реальний вилов, а не занижувати цифру. У Держрибагентстві пропонують внести зміни до законодавства, що значно посилить відповідальність за браконьєрство. Приміром, за електровудку карати не штрафом, як зараз, а кримінальною відповідальністю. До цього часу рибоінспекція асоціювалася скоріше з корупцією, ніж з ефективною боротьбою з браконьєрством. Тому для нас було важливо перезапустити, створити фактично новий орган, який буде ефективно боротися з цим негативним явищем. Самі перші дві години вони найважливіші для обкатки двигуна. Його треба обкатувати на оборотах не більше 3,5 тисяч. Інспектор Олександр Кривошея пояснює тонкощі роботи новенького двигуна. Слід бути обережними, аби його деталі притерлися одна до одної. Однак на воді навіть невелика швидкість сприймається по-іншому. Для інспекторів поганої погоди не буває. На воді і в дощ, і в сніг. Зараз швидкість нашого човна близько 60 км на годину. А в обличчя дме так, ніби ти їдеш на автомобілі без лобового скла. На зимувальній ямі помічаємо човен з рибалкою. Інспектори реагують миттєво. Чоловік без риби, тож обмежуємося усним попередженням. Мені говорили, що можна ловити, тільки, виходить, з тої сторони можна ловити. Не порушуйте більше. Не порушуйте. Нова техніка для патрульних надійшла вчасно, адже з 1 квітня починається нерест риби, а це значить фактично повна заборона на вилов. Лов риби дозволений з берега в межах населених пунктів на одну вудку з одним гачком. Скрізь, крім нерестовища. Тарас Корнійук та Микола Цеценко. Факти. ICTV.